Розслідування трагедії у санаторії «Вікторія» триває. Результатів пожежно-технічної та будівельної експертиз досі немає. Про це повідомили під час засідання тимчасової комісії з вивчення обставин події. За словами представника прокуратури, підозри оголошені лише двом службовим особам. Один із них – директор табору, не співпрацює зі слідством. Окрім того, кількість експертиз збільшено до 28. У поліції звітували, що 30 батьків відмовили у допиті їх дітей, яких евакуювали в день пожежі. Результати експертиз мають оприлюднити в листопаді. Буквально в понедельник, сьогодні четвер, в понедельник ми завезли в Київ дополнительні матеріали, дополнительні відео, встановлені нами в ході слідства, дополнительні фото, які необхідні експертам для того, щоб дати нам окончательний результат. Надіємося на те, що пожежно-технічну експертизу ми отримаємо в цьому місяці. Хоча хотіли її отримати. Звісно ж, в октябрі. Для вивчення загальної ситуації пожежної безпеки в області Державна служба з надзвичайних ситуацій провела 617 перевірок закладів соціальної сфери. Серед них майже 500 – це школи та дитсадки. За результатами підготовлено 39 позовів до суду щодо закриття організації через порушення заходів безпеки. Суму, яка необхідна для повного забезпечення модернізації протипожежної системи в області, озвучив представник управління і запобігання надзвичайним ситуаціям Михайло Вовк. Загальна сума фінансів, яка потрібна на забезпечення пожежної та техногенної безпеки на цих об'єктах, складає 714 мільйонів гривень. Як тимчасовий захід можна на сьогоднішній день встановлювати такі тривожні кнопки з послідуючим, скажімо так, нарощуванням у разі надходження фінансів і забезпечення повною мірою всією системою автоматичної пожежної сигналізації.